чим займаються діти на літніх канікулах. Хтось сидить за комп'ютером, хтось у батьків на голові, але Яша хоче провести літо весело і з користю. Тому він вирушає у літній розвиваючий табір «Стартайм». Це місце для дітей та підлітків, розташоване на самому чистому пляжі півдня країни, на березі Чорного моря. Яша та його друзі беруть участь у майстер-класах від заслужених артистів України, вчаться англійською з носіями мови, відвідують тематичні вечірки, беруть участь у телепроєктах, квестах та спортивних змаганнях. А наприкінці кожної зміни виступають на звітному гала-концерті. Батьки радіють, переглядаючи щоденні фото і відеозвіти. Дієтолог і шеф-кухар розробили меню із п'ятиразовим харчуванням. У номерах п'ятизіркові умови, клімат-контроль і щоденне прибирання. Лікарі та психологи дбають про здоров'я кожної дитини. Територія табору огороджена і ведеться відеоспостереження. Діти знайомляться, вчаться, відпочивають і відкривають у собі нові таланти.